Четверо народних депутатів сьогодні підтвердили інформацію, яку раніше поширювали ЗМІ щодо їх причетності до запуску нової політичної сили – партії «Рідне Закарпаття». Роберт Горват, Валерій Лунченко, Василь Петьовка та Владислав Поляк на своїх сторінках у Фейсбуку одночасно опублікували пости про нову партію і намір взяти активну участь у місцевих виборах. Зараз формуємо команди кандидатів-патріотів до рад усіх рівнів – від об'єднаних громад до Закарпатської обласної ради. Без сумнівів, станемо потужною регіональною силою, яка не залежить ні від олігархів, ні від київських партійних босів, написав Роберт Горват. Сьогодні переважна більшість закарпатців переконана, що у місцевому самоврядуванні повинні працювати компетентні люди, а інтереси краян найкраще захищатиме саме регіональна партія, наголосив Василь Петьовка. Валерій Лунченко додав, що жодні реформи не забезпечать розвиток держави, якщо в Україні не буде ефективного місцевого самоврядування. Жителі Закарпаття вже втомилися від політичних телешоу, на яких центральні партії шукають винних в усіх бідах України. Це ж ніяк не вирішує жодних проблем на вулицях наших земляків. Нас, закарпатців, здавна виділяла приємна риса, вміння об'єднуватися та розраховувати на власні сили, написав Валерій Лунченко. А Владислав Поляк додав, що в регіоні є запит на команду людей, яка передусім дбатиме про потреби краю, а не рейтинги своїх центральних партій. Закарпатці потребують команду патріотів, не відірвану кілометрами і світоглядом від нашого строкатого і доволі непростого у всіх відношеннях краю. Відчуваючи оцей суспільний запит, разом з колегами об'єднали сили, знання та людський потенціал у регіональній партії «Рідне Закарпаття», написав Владислав Поляк. Народні депутати також пообіцяли найближчим часом оприлюднити списки кандидатів у депутати місцевих рад і на посади голів громад.